Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Разом із командою ми зібрали для вас тільки головне. Знову смертельна ДТП з українцями у Польщі. Вдруге за два тижні на тій самій дорозі. У Підкарпатському воєводстві неподалік села Кашице близько опівночі розбився автобус. Він в'їхав у відбійник, перекинувся та злетів в кювет. В бусі їхало 10 людей, усі громадяни України. Загинув 23-річний водій. 5 людей зазнали травм. Одна жінка в тяжкому стані. В українському консульстві, кажуть, надають цілодобову допомогу постраждалим. Що спричинило аварію, з'ясовують. Відомо, що цієї ночі у воєводстві були складні погодні умови, сніг та ожеледь. Нагадаю, майже на цьому самому місці, на початку березня, теж у кювет вилетів автобус з українцями рейсу «Познань-Херсон». Тоді загинуло 5 людей, десятки опинилися в лікарні, 4 досі перебувають в медзакладах Польщі, 2 з них у реанімації. Причиною аварії польські слідчі назвали те, що водій не впорався з кермуванням. За звинуваченням у ненавмисному доведенні до катастрофи, йому загрожує за 8 років за ґратами. Покинула дітей, аби сховатися від кредиторів. На Хмельниччині жінка взяла в борг 40 тисяч гривень, а повернути не змогла. Тож вирішила поїхати з дому, залишивши синів підлітків на стареньку бабусю. Вже 2 місяці хлопці не чули і не бачили матері. На зв'язок вона виходила тільки, аби попросити грошей. Волонтери, які допомагали шукати жінку, припускають, вона стала жертвою шахраїв. Де зараз боржниця і хто повертатиме її кредити? Далі. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Ось так щодня по кілька разів 14-річний Микола та 15-річний Вітя намагаються додзвонитися до матері. 3 місяці тому 45-річна Надія втекла з дому, бо набрала понад 40 тисяч гривень кредитів. Та коли настав час повертати позику, а кишені виявилися порожніми, жінка не вигадала нічого ліпшого, як просто кинути дім і дітей. 2 місяці тому вона зателефонувала синам з невідомого номера, сказала, що нині у Києві, та просила надіслати їй гроші. Каже, що я хочу додому вже, розказує мені. І каже, вишліть мені гроші. Бо у неї кредити в магазин не видно. І не мала чим платити. Що вона каже, в неї грошей немає, паспорт прострочений, карточок немає, ну покрали, все в неї покрали. Бабуся хлопців уже кілька разів висилала доньці гроші на квиток додому по 300-400 гривень, але та не повернулася, а тепер і зовсім зникла. Подала я в розіск Київ, того з Касирова приїхали, писали, опізробили, вони подали. Я кажу, вона може в Києві. Вона раніше жила в Києві, 7 років прожила в Києві. То що кредитів набрала? Пенсіонерка каже, позичені гроші Надія витратила на господарство та на дітей. Однак, як їх повертати, та ще й з відсотками, тоді не думала. Вона держала ту коровицю і все, і поїде, і бере кредит, бо грошей не вистачає тих дитячих. Давали 400 скільки рублів? 450 скільки? Що? Ну, на вас давали. Треба їм купити, взути, вдягнути, школу. Таке горе. Я вам кажу, якби такого жити. Дзвонить, от вчора дзвонила, грошей треба вислати її. То я ж була висилала. Про зникнення Надії родичі повідомили поліцейських. У пошуках родині взялися допомогти і волонтери. Вони почали власне розслідування та припускають, що Надія могла стати жертвою шахраїв, які змушують її виманювати гроші в рідних. Врешті-решт, коли я передзванювала по тих номерах і спілкувалася з тими людьми, трубку мамі ніхто не давав, люди просто хотіли, щоб я перекинула кошти на їхню картку. Я думаю, що це шахрайство. Шукають жінку і соціальні працівники. На обліку в них Надія ніколи не була, однак вони твердять, що жінка має психічні розлади, тому давно наполягають, аби опіку над онуками взяла бабуся. Соцслужбам, на відміну від родичів, зниклої вдалося зв'язатися з Надією. Зв'язувалася з мамою по телефону. Вона знаходилася на залізнодорожному вокзалі Київ, вона так сказала, і що вона має робити? Вона боїться кредитів і кредиторів тих, що будуть її шукати. Ось на прохання, щоб вона хоча б приїхала і повторно прийшла комісію обстеження про стан здоров'я її, який дає дозвіл надати дітям потім статус, можемо влаштувати дитину під опіку, і відповідно, що опікун буде на них отримувати відповідні кошти. Діти проживають з бабусею, забезпечені всім. У неї довідка вже була, що в неї є якісь відхилення. Напередодні жінку таки вдалося знайти. Нині вона перебуває в Рівненському психоневрологічному диспансері. Як вона туди потрапила, лікарі не поточнюють. Тільки-но Надію відпустять, волонтери обіцяють зібрати кошти та сплатити 40-тисячний борг, аби жінка змогла повернутися додому до синів. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», СТБ.
Другий етап вакцинації проти ковіду починається в Україні сьогодні. Щеплювати будуть сімейних лікарів, працівників соціальної сфери та галузі громадського здоров'я. А наприкінці місяця має розпочатися вакцинація українців старших за 80. Для цього літні люди мають стати до списку очікування через додаток «Дія», контакт-центр МОЗ або звернувшись до сімейних лікарів. На другому етапі препарат колотимуть не тільки мобільні бригади, а й у кабінетах щеплень. На сьогодні в Україні щепили понад 100 тисяч людей. У МОЗ очікують нових партій вакцини, але констатують, із цим є проблеми через перенавантаженість заводів, які виробляють препарати. А червоних зон більше. Найвищий рівень під небезпеки Міністерство охорони здоров'я оголосило ще в одній області – Сумській. Тобто всього в зоні суворого карантину вже 7 регіонів та Київ. Ще 11 областей за крок від локдауну і захворюваність не йде на спад. За вчора додалося майже 8 тисяч хворих. Немалі цифри для вихідного дня. Останні такі були 3 місяці тому. І от на тлі повсюдного погіршення епідситуації та переповнених лікарень Московський патріархат організував багатотисячну хресну ходу. Дивіться. Харків майже без масок і дотримання дистанції. 3 тисячі вірян рушають від Благовіщенського собору до Покровського монастиря. Хресну ходу влаштовує Українська православна церква Московського патріархату. Люди моляться за мир в Україні. Вірян із панотцями супроводжує поліція. А ось що коїться в цей час біля обласної лікарні. Черга карет швидкої допомоги. Вільних місць із киснем немає. Хворих на ковід з обласного центру змушені доправляти в райони. До Чугуєва, Богодухова або навіть за 100 кілометрів до Балаклії. Нам потрібно дожидатися ежедневно, там либо якоїсь виписки, либо, к сожалению, літальних ісходів. Тоді будуть освобождатися кровати в реанімації. Найкраща ситуація на Одещині, де сьогодні майже 800 нових випадків зараження. Відзавтра регіон у червоній зоні, там запроваджують локдаун. Волонтери кажуть, за 5 днів видали людям 122 кисневі концентратори. Це як за весь минулий місяць. 80% із них – це люди, які не можуть потрапити в стаціонар. Люди з сатурацією 85-82. Самі одесці кажуть, люди хворіють, бо ігнорують карантинні обмеження. І локдаун це навряд чи змінить. Люди як ходили без масок, так і будуть, поки їх не почнуть штрафувати. Люди самі винуваті, тому що ігнорують маски в общественному транспорті, в общественних містах. А це так, куди загуляла цієї п'ятниці на концерті співака Артема Пивоварова. Його влаштували в одному з нічних клубів, коли вже відомо було про локдаун. Посилює відзавтра карантин і Миколаїв. Хоч там і помаранчева зона, але обмеження запроваджують як для червоної. Бо місто впевнено туди прямує, каже мер. Міські ковідні лікарні заповнені більш як на 85%. Ось це відео з однієї серед них. Ліжка зайняті навіть у коридорах. Львів, який кілька днів поспіль лідирує за кількістю хворих, продовжить локдаун до 4 квітня. За останню добу там ушпиталили 63 пацієнти, виписали лише 3. Місто розгортає тимчасовий шпиталь і запрошує людей з медичною освітою. Відгукнулися уже 350 лікарів з усієї країни. Водночас у Львові стежать за дотриманням карантину, патрулюють 40 рейдових груп. Складено уже кілька десятин адмінпротоколів. Є заклади громадського харчування, які порушили постанову і, відповідно, запустили відвідувачів. А на Буковині урядники вирішили спробувати достукатися до свідомості вірян. Пішли до церкви агітувати за вакцинацію. Найбільша група ризику – це люди старшого віку. От зараз є шанс допомогти самим собі. Ірина Заславець, Марія Малевська, Олена Горячева та Назар Бурхан. Програма «Вікна» СТБ. Після скандалу з російською вакциною у відставку готовий піти прем'єр-міністр Словаччини. Закупівля протиковідного препарату «Супутник V» спричинила в країні політичну кризу. Владна коаліція на межі розпаду. Бо уряд подав як досягнення те, що Словаччина закупила в Росії 2 мільйони доз вакцини, яка не пройшла необхідних стадій випробувань та не зареєстрована в ЄС. Першими посади втратили міністри охорони здоров'я та праці. Тепер про готовність піти заявив і сам прем'єр Ігор Матович. Він це зробить за умови, якщо свої крісла звільнять також міністри економіки та юстиції. Поки що російським супутником в країні вакцинують тільки мишей і морських свинок. За впливом препарату на тварин стежать науковці. Нагадаю, очільник словацького уряду раніше жартома пообіцяв віддати Росії за цю поставку Закарпатську Україну. Жарт викликав дипломатичний скандал, і прем'єру Словаччини довелося вибачатися перед нашою країною.
Європейському Союзу не потрібна російська вакцина «Супутник ВІ». Про це заявив єврокомісар з питань внутрішнього ринку. За словами Т'єрі Бретона, країни ЄС до кінця червня зможуть отримати зо 350 мільйонів доз вакцин від трьох виробників – Pfizer, AstraZeneca і Moderna. А до середини літа в європейців уже має сформуватися колективний імунітет. Тим часом у Великій Британії новий денний рекорд вакцинації – майже 900 тисяч людей. Більш ніж половина дорослого населення країни вже отримала принаймні одну дозу. Щеплення – це єдиний вихід із подолання наслідків пандемії. Попри те, що минулого тижня в Європі відмовлялися від вакцин AstraZeneca, регулятори ЄС та Великої Британії підтвердили, що переваги цього препарату перевершують будь-які ризики. Світовим лідером за темпами вакцинації є Ізраїль. Там на тепер повністю щеплена половина населення. У світі нині щодня вколюють приблизно 11 мільйонів доз протиковідної вакцини. Найпотужніші за останні півстоліття повені накрили Австралію через затяжні зливи. Рівень води в річках піднявся подекуди до 14 метрів. 8 мільйонів людей опинилися в зоні стихійного лиха. Майже 20 тисяч довелося евакуювати. Сотні будинків зруйновані і дощі не припиняються. Приголомшливі кадри з Австралії, покаже Ольга Головіна. Вода прибувала так швидко, що місцеві мешканці заледве встигали полишати домівки. За лічені години дороги перетворилися на бурхливі ріки. І ті зносять все на своєму шляху – будинки, дерева й дороги. Пересуватися вулицями можна лише на човнах. Подивись, це річка. Я ніколи не бачив такого. Добре, що в мене був човен. Я бачила, як у сусідів падали дерева. У них пошкоджено майно, затоплені машини. Це жахливо. Надзвичайні служби дістали 6 тисяч дзвінків з проханням про допомогу. Із зони затоплення уже евакуювали 18 тисяч людей. Такої повені на південно-східному узбережжі Австралії не бачили останні 60 років. За попередні 6 днів опадів випало втричі більше за місячну норму. Вчорашній день у Сіднеї назвали найвологішим за рік. Рятувальні служби працюють цілодобово. На поміч приходять волонтери. Вони допомагають доправляти евакуйованих у тимчасові притулки. Ми б не могли зорганізуватися так швидко і урятуватися без наших друзів і сусідів, які доклали всіх зусиль. Я вражена стійкістю нашої громади. Хоч би які виклики були, ми разом. Австралійці у паніці змітали з полиць супермаркетів продукти і предмети першої необхідності. Прем'єр-міністерка найбільшого за чисельністю населення штату Новий Південний Вельс визнає, ситуація набагато гірша, ніж очікували спочатку. Попереду нас чекає важкий тиждень. Я не пам'ятаю жодного випадку в історії держави, коли у нас були такі екстремальні погодні умови в такій швидкій послідовності посеред пандемії. Влітку ми потерпали від руйнівних пожеж. Тепер повені. 38 районів штату, де мешкає 8 мільйонів людей, оголошено зоною стихійного лиха. Метеорологи прогнозують, зливи на заході Австралії триватимуть до середи. Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ. Незакріплений люк убив 10-річного хлопчика у Львові. Трагедія сталася напередодні близько 9-ї вечора. Саме в цей час службовий автомобіль ДСНС поспішав на пожежу. Машина на швидкості наїхала на каналізаційний люк, встановлений на дорозі. Покривка злетіла та пробила скло автівці, яка їхала зустрічною смугою. Удар був такий потужний, що дитина, яка сиділа на передньому сидінні у машині, померла на місці. А кришка каналізаційного люка пожбурило аж у багажник легковика, яким кермував батько загиблого хлопчика. У ДСНС кажуть, їхній водій побачив, що люк не на місці, намагався його об'їхати, однак все-таки зачепив заднім колесом. Весь наш колектив шоковані про ситуацію, яка сталася, тому що ніхто такої навіть не передбачав, що таке може статися. І висловлюю щирі співчуття родичам хлопчика. Зараз міські урядники з'ясовують, у чиєму підпорядкуванні цей люк і чому він був не прикріплений. Якщо знайдуть винного, то йому загрожує за 8 років позбавлення волі. А далі про порожні обіцянки, заручниками яких стали діти. На Рівненщині у селі Цепцевичі школярі вчаться у три зміни. Останній урок у них закінчується близько 9-ї вечора. Так реформувати навчальний процес довелося через те, що у школу всі не вміщаються. Старезна, зведена ще за Сталіна, вона розрахована на 250 учнів, а ходить туди майже 800 дітей. Збудувати нову школу селянам обіцяли ще 15 років тому, виділили кілька мільйонів, не збудували навіть коробки. Чому, з'ясовували наші кореспондент. Троє я везу на 8-му годину вранці, привожу.
Другий рейс в 12 йде одна дівчинка. І на 2 години начало третього йде 3 дитини. Одних довозить на навчання, інших забирає. І так 5 днів на тиждень. У пана Юрія з-поміж 11 дітей 7 навчаються в школі. Заклад єдиний в селі і призначений лише на 240 місць. Та учнів утричі більше. Заняття тривають до пізнього вечора. За такого режиму діти дуже втомлюються, засинають, кажуть батьки, просто за вечерею. Три зміни. У нас навчаються без 15-9 останній урок. Цій школі понад 70 років, і будівля давно тріщить по швах. На голови дітям періодично сиплеться зі стелі, яку повсякчас латають. Але косметичний ремонт рятує ненадовго. Ось тут у нас біля роутера впала стеля. Є ось фотографії навіть ми зробили. І відразу ми не чекаємо того, коли вона до кінця довалиться. Відразу працівники школи працюють, лагодять, що це безпека дітей. Під класи переобладнали все, що тільки можна. Підсобні приміщення, коридори, учительську. Оце наш спортзал, який вже не функціонує 15 років. Ну, він знаходиться в аварійному стані. В цьому приміщенні проводити заняття заборонено. Тож діти змушені займатися спортом на дворі, а коли негода, сидять у класах. Немає тут ані актової зали, ані нормальної їдальні. Нас спортсмени всі, і нема де готуватись до змагань. В трудовому класі, там де трудове, ми проводимо українську мову, англійську, в майстерні, в столовій ми проводимо, в їдальні. Там на третьому коридорі перегородили коридора і там зробили класи. На нову школу тут чекають уже 15 років. І 2017-го в селі таки взялися до її будівництва. Втім, спорудження триває дуже мляво, нарікають люди. Востаннє робітників тут бачили торік восени. Звели лише 1,5 поверхи. І якщо так буде і далі, зійде на нівець і те, що є. Якщо нам дійсно будуть виділяти по 2-3 мільйони в рік на будівництво школи, на яке потрібно приблизно десь 100 мільйонів гривень, ви розумієте, що не тільки наші діти, а навіть правнуки, вони не побачать нової школи. І воно ж розвалиться. Оці мільйони, які вже були виділені, вони просто пропадуть. Урядники виправдовуються, нині в області будують ще 12 шкіл, а на всіх грошей не стає. На жаль, коштів ДФРР, наприклад, в цьому році це 160 мільйонів на всю область, не вистачить для добудови навіть там 2-3 шкіл. Потрібно шукати кошти, зокрема, на програму будівництва шкіл в районах, де є природні приріст населення. У цьому багатодітному селі щорік народжується зо сотня малюків. Вже наступного навчального року стільки само дітлахів стануть першачками. Для них дзвоник лунатиме в обшарпаних стінах затісної старої школи. А ось садочка в селі, де 6 сотень дошкільнят, взагалі немає. До школи малечу готують у сільському клубі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. У Росії під час циркового шоу побилися слони. Тварини чогось не поділили і почали з'ясовувати стосунки просто на арені казанського цирку. Глядачі в паніці тікали, перелякалися і працівники цирку. Слони штовхали один одного, а потім вийшли за манеж і повалилися на перші ряди. На щастя, ніхто не постраждав, учасників бійки розборонили, а вечірнє шоу скасували. Пішли ловити щуку, а спіймали 11-річного хлопця. У Києві на річці Десенка рибалки побачили дитину на кризі, що відкололася і дрейфує за 20 метрів від берега. Глибина річки на цій ділянці 17 метрів. Рибалки не розгубилися і взялися рятувати хлопця вудкою. Зняли гачок зі спінінга, повісили найбільше грузило і докинули до дитини. Так, смотри, я кидаю, так? Попробуй словить. Только не двигайся. Только не двигайся. Спокойно, спокойно, не боись. Хорошо, хорошо. На руку намотай. Во, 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 держись. Хорошо, хорошо. Это хорошо, что рыба есть. Это мне радует. Мне главное тебя вытащить. Не бойся. Не поворачивайся. Смотри на меня. Паралельно очевидці надзвичайної риболовлі зателефонували до ДСНСників, аби ті мчали на порятунок. Рибалки ж успішно спінінгом дотягли хлопця на крижині до берега. Так, хто там полегше є, щоб руку йому подати, щоб не упав. Ну, от і все. А от зараз тремя тебе дати би.
Після цього свідки знову зателефонували ДСНСникам, аби скасувати виклики, сказати, що хлопця вже врятували двоє рибалок. На цьому все. Більше новин у вікнах о 17:30. До побачення.